Сьогодні енергетики області продовжують ремонтувати та повторно включати лінії електропередач у селах Тернопільщини. 70 10-кіловольтових ліній обірвав сильний вітер та дерева, які падали у неділю 16 грудня. Багато зв'язано з населенням, які не дають обрізати дерев, самі не обрізають, не чистять траси. І в кінцевому результаті такі стихійні лиха, розумієте, дерева, сніг налипає, провода обриваються. Будь-який обірваний провід слід вважати таким, що є під напругою, тому терміново слід повідомити про це аварійну Тернопільобленерго. Поки не приїде бригада, ні в якому разі не можна наближатись до місця пошкодження на відстань ближче, ніж 8 метрів, застерігають енергетики. Також не слід кидати дроти на проводи повітряних ліній електропередач, не підніматись на опори, а право відновлення електропостачання мають виключно бригади аварійних служб. Якщо ви йдете біля повітряної лінії передач, любої, бо ми не знаємо, не можна сказати, де яка напруга, правда? Значить, завжди треба йти з сторони вітру, щоб лінія, якби, не дай Бог, обірвався провід, щоб він не на людину впав, а впав далі. До любого обрива менше 8 метрів не підходити, менше 8 метрів не підходить, тому що є крокова напруга, і це загрожує життю людей. Розумієте? Якщо обрив, будь-який обривірений провід, значить до нього не можна підходити, розумієте? Ну, а якщо є, взимку, бачите, немає такого, є підстанції, мо світла, немо, аварійна ситуація, розумієте, понад 150 було населених пунктів вимкнено. Можуть люди і самовільно залазити підстанції для того, щоб включити. Знаєте, цього не потрібно робити, бо розумієте, це тільки треба робити через диспетчера. Енергетики закликають батьків бути уважними. У попередні роки чимало дітей травмували саме обірваними лініями електропередач. Були і смертельні випадки. Аби попередити, ВАТ «Тернопільобленерго» надрукувало та дарує школам області букварики електробезпеки.